Ваша задача в підрозділі? Щоб хлопці були в безпеці. От ви і є ППО? На нашому катері. А в чому складність? Ніколи не знаєш, коли вилітає сушка. На морі нікуди не можеш дітися. Остається і маневрувати. Вас могли всіх вбити. Це наш брат. Загалом це дуже просто. Страшно тільки за родину та побратимів. Було чи не було? Ребята жертвували життя, щоб не попасти в плен. Темрява. Друг. Завжди друг. Енергодар. Там поряд АЕС. Її могли росіяни підірвати. Ми б нічого не почувствували навіть. Про що говорите? Що буде після війни? Що буде? Життя буде. Бахмут. Кожну хвилину щось прилітало. Стоять до кінця. Немногі розуміють смисл цих слів.